Стій. Вчимося сідати на шпагат. Стій сам, стій, стій, тримай рівновагу. Тримай, не падай. Захарчик, не падай. Тримай, тримай, тримай. Тримай, тримай. Ну все. Стій, стій, Захар. Стій, не падай. Стій. Тобі є за що ловитися. Опа. Впав. Захар, ти вже сам стоїш на ногах. В екстремальних польових умовах. І не шнурок тебе тримає, а ти його. Молодець, молодець. Молодець, тримайся, тримайся. Вух, вух. Молодець. Давай, давай, давай. Стукай, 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 стукай. Стукай, стукай, молодець.